Образ української дівчини з проникливим поглядом тепер зустрічає подорожніх на в'їзді в приютівку. Мурал має відповідну назву – «Очі України». Кажуть, очі – це дзеркало душі. Саме це дзеркало нашої країни. Тобто дівчина з квітами у волосі, з таким пронизливим поглядом. Ініціатор створення муралу, приютівський селищний голова, надав художникам фарби. А у підготовці паркану допомогло підприємство, якому він належить. Ми вважаємо, що таких об'єктів, таких локацій має бути більше, не тільки в приютівській громаді, а й скрізь. Тому що це сучасно, це круто, це мистецтво і я вважаю, це дуже патріотично, тим більше сьогодні. Задум в життя втілили художники Олександрійського центру сучасного мистецтва Валентин Кузьменко, Василь Давиденко, Ігор К., Олександр Трай і Сергій Гресь. Над самим муралом ми працювали 3 дні. Складності був, то це дощ, за дощу не можна було малювати. А над ескізом ми працювали більше місяця. Площа стінопису – 120 квадратних метрів, довжина – 60 метрів. Зараз у приютівській громаді шукають нові локації для створення подібних муралів. Ми, на жаль, не маємо багатоквартирних будинків, багатоповерхових будинків, де можна було б зробити великий мурал, але якби мали, ну, звичайно, ми б, напевно, погодилися це зробити там. А так ми шукаємо наступну локацію, яка є відвідуваною, да? І та локація, яка має преобразитись. Тому що, як ми бачимо в даному випадку, це був звичайний забор, а після того, як тут з'явився малюнок, повністю змінився в'їзд в населений пункт. Представники сучасного мистецтва планують створити подібні патріотичні мурали на стінах багатоповерхівок в Олександрії. Адже в місті, за словами художників, є де розгулятися. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини CBN.